Здравствуйте. Мы сейчас находимся на пресс-конференции, посвященной вчерашним событиям на посту Дачная. В результате перестрелки пострадали 3 человека. Есть 2 версии происходящего. В полиции заявляют, это борьба за контроль на весовом комплексе между Автодором и Укртрансбезопасностью. Другая же версия гласит, это конфликт между начальником областной Укртрансбезопасности и представителями его заместителя. В Укртрансбезопасности прокомментировали инцидент. Мы сделаем також чистку в своих рядах Укртрансбезпеки. Я не довіряю Одеському управлінню Укртрансбезпеки. Наголошую, не довіряю. Є ряд інспекторів, а зокрема їх порядка 10-11 осіб, для яких я все зроблю, щоб їх звільнити з рядів Укртрансбезпеки. Конфлікту між Автодором і Укртрансбезпекою немає. Якщо Автодор, можливо, не хоче виконувати свої функції, у нас є свої ваги. Якщо є конфлікт між керівником і заступником, ви ж мене погано чули, пані Жирноклеєва зараз знаходиться у відпустці. Тобто вийде з відпустки, або ми її викличемо достроково з відпустки і поспілкуємося, який це конфлікт.